радий вас вітати на публічній програмі Connections. Мене звати Вадим Денисенко. Ми сьогодні запросили промодерувати цей захід. Для того, щоб бути, мовно кажучи, посередником між тим, хто презентує, і тим, хто подивитися, ставити свої питання, цікавитися, розбиратися в темі трошки більше. Сьогоднішній наш захід присвячений проєкту «Безпечний трафік Русонівки». Проєкту, який стартував не сьогодні. Із 2017 року місто Київ приєдналося до програми «Партнерство за здорові міста». Це партнерство, яке взаємодіє багато міст в боротьбі за те, щоб знижити смертність від неінфекційних захворювань, таких як серцево-судинні, рак, респіраторні, і також від дорожнього транспортного травматизму. Задача цього проєкту – зробити так, щоб Русанівка стала більш здоровим місцем для життя. Наскільки я розумію, у нас сьогодні присутні представники різних сторін, залучених в цей процес. Це представниця фонду Bloomberg Philanthropies, представники нашої турецької сторони, консультантів – це World Resources Institute, і також представники Київської міської державної адміністрації, яка була залучена, якась сторона, цей проєкт. Яким чином буде відбуватися сьогоднішня подія? У нас буде сьогодні дві презентації. Одна від київської команди, друга від турецької команди. І потім пані Ханк від фонду Bloomberg Philanthropies теж розповість якусь свою рефлексію про те, що відбувається. Після цього відбудеться секція питань та відповідей. Яким чином ми її організуємо? Ми її організуємо з допомогою питань. Я вас дуже буду просити, там під фотографією жінки з дитиною я вклав прекрасну шапку нашого чудового оператора і дизайнера Даніла. Для того, щоб ви можна було класти питання. Потім ми всі ці питання дістанемо і в залежності від того, кому вони адресовані, панель буде відповідати на них. Далі ми зможемо продовжувати дискусію. Сьогоднішня моя задача ще як оператора послідкувати, щоб ми вчасно закінчили. У нас орієнтовний час закінчення 8 вечора, для того, щоб цю середу ми всі могли спокійно розійтися і ще потім потрачити жодно. Ну що ж, я починаю. Ще раз вітаю всіх з тим, що прийшли. Дякую, що в середу. І запрошую сюди на цю сцену представників київської команди проєкту «Безпечний трафік Русанівки» для того, щоб вони презентували напрацювання результатів. Доброго дня, мене звати Анна Зеленко, я вже та сама одна з інструкторів, яку в місті Києві розвиток велосипедного руху. А це мій колега Григорій Мельничук. Звати Григорій Мельничук, я радником з безпеки руху в Центрі організації розвитку руху. Це є комунальне підприємство, що власне відповідає за те, що є в нас. І моя особиста задача – це впровадження нових практик, нових підходів в організацію дорожнього руху і в роботу, в тому числі, в частині заміжних. Наш третій колега з відділу міжнародних зв'язків Владислав Ніколаєнко. Ось він нам забезпечує безпосереднє спілкування з нашими міжнародними колегами. Саме поєднання трьох щоденів команди з точки зору технічної, з точки зору організаційної, дало можливість нам досить ефективно працювати над цим проектом. Коротка історія, як це сталося? Власне, меморандум з міською адміністрацією фондом, були фондом, було написано ще минулого року. У нас декілька місяців тривали обговорення, яким чином налагодити ефективну співпрацю з експертами, з київською командою, з мешканцями району. І цього року ми вже почали працювати безпосередньо над проєктом, початку року,
З одного боку, тому що наш центр реалізував саме на Русані цей перший пілотний етаж музичний проект по створенню системи геолокації технічних засобів контролювання дорожнього руху. Тобто ми наперед знали, що саме на Русані у нас є більше можливостей, більше даних. А з іншого боку, ще в 17-му році ми почали взаємодіяти з місцевою спільнотою, нам вдалося знайти цікаву комунікацію, ми вже дещо напрацювали в частині і проблематики, і можливих рішень. Тобто ми обрали цей варіант, тому що ми вже мали більше даних і більше інформації, більше інших. Ну і з іншого боку, для міста дуже важливим є розвиток поліпшення ситуації не лише в центральній частині міста, але й в житлових районах, оскільки всі ми живемо переважно в житлових районах, і багато людей, які мають обмежену мобільність, вони змушені переважно розвиватися тими районами, де вони живуть, тому це є важливо, тому це все. Програма направлена на те, щоб підвищити зручність користування шкільної інфраструктури, велосипедної інфраструктури, щоб стимулювати людей більше ходити і їздити на велосипеді, а отже, довше жити, мати менше захворювань, мати більшу якість життя. А і жити довше, саме безпечні ручні вулиці, так от ми це можемо робити, вони цьому сприяють. Тобто безпосередньо від профільних спеціалістів міста, від політики міста залежить, наскільки люди будуть себе гарно почувати на наших вулицях, наскільки на них буде приємно знаходитись. І нам дуже важливо в цьому проєкті реалізувати багато чого, тому що він в свою чергу ще є пілотним проєктом, який вчить безпосередньо київську команду. Спеціалісти комунальної установи, організації відчували на собі, як оперуватися Русанівкою. Ми їздили в автобусах, зав'язували очі пов'язками і були ніби незрячими, користувалися дитячим візком з орієнтивою. Ті люди, які ніколи цього не робили, вони, як то кажуть, примусили чиновників і проєктантів користуватися так, як звичайно. Тобто ми дали відчути людям, коли сидять в кабінетах та малюють, а всю різноманітність життя на вулиці. Тобто вони відчули це як такі, чуттєвий власний досвід. І другий дуже важливий момент, який для нас є, коли ми проєктуємо вулиці, коли ми створюємо якісь ремонти, макромонти, у нас ще поки що не дуже гарно запрацьований механізм спілкування з мешканцями з людьми. А саме дизайн вулиці і цього речі ми маємо робити, аналізуючи потреби, для кого ми це робимо. А тому для нас надзвичайно було важливо зібрати і почути про проблеми всіх категорій мешканців Русанівки для того, щоб спілкувати це в проєкті «Русі вулиці». І за допомогою місцевих мешканців ми здійснювали збір даних, зміни інтенсивності руху транспорту, рахували те, що стосується паркування, можливостей, скільки машин де, запарковані, яким способом. Також є дуже важливо, що це зробили з місцевими мешканцями, за що ми дякуємо. На першому воркшопі ми дійсно прийшли по всій Русанівці, нам показали всі проблемні місця, і це була дуже надихаюча робота, тому що була надзвичайна енергія, надзвичайна динаміка, ми дізналися про чому, що ми самі навіть не бачили, і це було дійсно приголомшено. Дуже цікавий мій висновок, саме ще з першого воркшопу, що справді потрібно працювати за такими проектами спільно з місцевими мешканцями. Коли ми робили польові дослідження, спочатку з проєктантами, з чиновниками, а потім з місцевими мешканцями, маршрути були зовсім різні. Тобто, якщо проєктанти розуміють великі вулиці, магістралі, де відчуття частини великого міста, як це зрозуміло, то місцеві мешканці місто проходили у внутрішніх проїздах, у дворах, у під'їздах до шкіл, садочків, поліклінік. Тобто ті об'єкти, які розуміють лише місцеві мешканці, ті, яким би чудовим не був експерт, він не може це до цього робити.
об'єднатися, тверджується чи так. А з іншої сторони, самопоєднання цікавиться, котре прийшли від муніципалітету, пішли працювати трошки в інших умовах, котре надзвичайно для людей. Тобто це не якась рака, там на сісті театр собі записують. Це дійсно ж без працювання, це робота в групах, це включення якоїсь фантазії, це обговорення. А і саме такий формат роботи давав теж хороші результати, і ми зрозуміли, що в університеті працює дійсно дуже багато гарних професіоналів, але саме іноді через не дуже гарну організацію роботи і, можливо, комунікації, у нас іноді трапляються не дуже гарні результати. І саме цей проєкт Садівки може дати нам дійсно приголошені результати підсумку, саме через те, що і чиновники, і місцеві люди працювали разом, ось, і незвичайно не сенсується. І що нам вас трошки презентацію про те, що у вас відбувалася зустріча, що була на будинку? А потім зупинилася на соціології, на зустрічі, яке також проводилося. Задню частину іншого автомобіля,
два пасажири випали з громадського транспорту, і постраждали від цього. Ми рахували паркування. Це теж дуже цікаве. Я не пам'ятаю навіть, що в Києві робили це схоже дослідження. Ми туди обійшли абсолютно всі збори. Порахували, скільки машин фактично запарковано, скільки машин може запаркуватися тим, де машина зазвичай стоїть. І на трохи більше ніж 30 тисяч населення у Санкті ми маємо майже 4 тисячі місць, де паркуються автомобілі. Знову-таки, ми робили розріз по кожному з цих військових секторів і отримали дані по типовому паркування. 40% машин припарковано безпосередньо на вулицях, це велика цифра, 30% припарковано в дворах. Знову-таки, це для різних ситуацій. Інколи це є невеличкі майданчики, інколи це є ситуація, яка заважає. 3% на гаражах і вже 11% на прогнозованому стоянні. Так, Віктор передав аналіз колишнього сектору. І наостанок, декілька прикладів паркування. Мешканці говорять, що територію земля їзду, дуже часто зміняються машини в інших проїздах. Внутрішній проїзд з паркуванням. Знову таки, показана ваша пропозиція, це вирішена. Тут на одному з приїздів, де це є дуже важливо, може важливі стовпчики, вони дуже гарно працюють. Також це є приклад внутрішнього приїзду. По цьому приїзду вони мають іншу ситуацію, мають рухатися і діти, і вони мали з дитячих частин. Отже, я прошу зараз почувати цю презентацію, і Анна розповість детальніше про соціологічні дослідження, які були проведені з мешканцями. Соціологічне дослідження я просто хочу додати, що в разі, якщо у вас виникає питання відходу, ну, дані вас цікаві, незвичні для Києва, фіксуйте їх, кладіть шапочку і ви називаєтесь в кінці тих, хто було неадресовані, на ті власне. Опитування проводилося за допомогою Google, це досить такі зручні межі, коли може допомогти студентам відповісти на велику кількість запитань, які були дійсно дуже багато. Ми адаптували опитувальник комітарейського формату, який вони зазвичай використовують для аналізу ситуації в містах до нашого і нам було дійсно важливо зрозуміти, що хвилює мешканців компанії найбільше. І, в принципі, дані дослідження можуть вважатися мегарепрезентативними, тому що, наприклад, там, частина людей, яка в віці більше ніж 65 років, ну, на жаль, не користується інтернетом, вони змогли там місти. Так, тут немає думки молоді до 25 років, а тут дані можна трошки подобати працювати, щоб вона вийшла до дослідження. Але все одно вони нам дають поняття, для чого, що найбільше хвилює. Тут у нас попитування взяли участь жінки і чоловіки. Головним чином це дорослі люди від 26 до 60 років. Всі з вищої освіти нас виглядали, майже всі люди працюють. Майже всі люди, це тут написані всі вже до 77 років. Тобто ми розуміємо, що це такі думка, є права кожного людей, що там належить. Це 47 хвилини мають точні зору, які подавав за працювання, а 2% мають конкретні труднощі, які на довго впливають на працювання. Чому для нас це важливо? Для нас дуже важливо, що при рахуванні вулиць враховували момент інклюзивності. Тобто люди, які мають мало мобільність, це мама з візочками, люди старші, люди, які мають вади зору. А в принципі, в нас в Києві тільки зараз 43%. А могли також виходити на вулицю і користуватися всією інфраструктурою, і це надзвичайно важливо передбачати кожного проєкту. Оцінка зручності. 84% мешканців Канаді зрозуміли, що їм бракує громадських туалетів. Тобто це така дуже
Ще важливий момент про освітлення на вулиці, тому що ми розуміємо, коли немає освітлення, люди там не можуть себе почувати досить впевнено, небезпечно. Досить цікава ситуація.
що їх має бути більше, має бути більше включення умов, саме я надію, на дуже дороги, є дуже гарні кейси, де наші пішлітними зонами, за того, щоб люди могли більше проводити час на дорогу. А Катерина, третя, каже, що такого не можна робити. І ще людина сказала, що важко сказати взагалі щось таке. Тобто ми розуміємо, що ця тема була на вас завжди, і людина багато людей ще не розбирається в тому, що таке створення шкідних зон на дорогах, треба не чи не треба. Ідентифікатор це каже нам про те, що досить важливо робити якусь просвітницьку роботу та артикулювати можливості, потреби можна робити. Для користування всередині писанівці багато людей ходять пішки, бачите, 90%, 98% використовує свою дому, щоб десь тоді.
кричущими, найбільш болючими проблемами Русанівці є питання з паркуванням, легальним паркуванням, підвищення безпеки на шкільних переходах та створення велосипедної інфраструктури, поліпшення освітлення та якості публічних житлових просторів. Далі надзвичайно цікаві, вони навіть багато результатів та вимог для аналізу, того, що має бути враховано також проєкт. Технічну підтримку нашого проєкту забезпечує команда з Туреччини. Є там? І поки ми нагадуємо презентацію. Окей, дякую, Анна, дякую, Григорій, за аналіз, який ви показали, за прові дослідження, які ви демонстрували. Я нагадую, що питання, які виникають з приводу даних, з приводу фотографій з поля, ви можете зафіксувати і власне, вони вже є, є листочки і є ручки. Я хочу запросити турецьку команду розказати свої рефлексії з приводу Русанівки, з приводу побаченого процесу. У нас зараз троє представників і представниць World Resources Institute, Джалал Болга і Мамалу, транспортний інженер з міста Стамбул, Мерве Акіт, Баскія, це урбаністка, яка займається питаннями міської мобільності, теж міста Стамбул, і Гюрджан Марак Торгович, місто планувальниця, також з міста Стамбул. So, please, Джалал. You can start, I will translate you. Okay, right after me, right? Right after you. Okay. First of all, I would like to thank you all for coming. Also, I would like to especially thank you, my colleague from the WRI team, I would like to also thank you, my colleague from Bike Strategy and here to make this event happen. Доброго дня, доброго вечора. Раніше чесно спасибо всім, хто зацікавився про те, що дивиться нашу презентацію. Перш за все, я хочу подякувати своїм турецьким колегам, своїм колегам, та київській команді, за те, що прийняли участь в цій роботі. So, be honest, I wasn't expect to make a presentation on this session. That's why I know that with the, you know, the, at the beginning of the session, I was working on, you know, the, my presentation. It was, and, you know, the last minute presentation. I just tried to collect some slides from the previous presentation. Окей, чесно кажучи, я не знав, що у нас буде ця технічна презентація. Відповідно, я доопрацьовую ще Олександр Наполінки, це власне мій презентація, так би мовити. Але мені я зібрав фотографії з якихось попередніх презентацій, для того, щоб зараз показати вам найкраще. But today I would like to cover especially the urban transportation issues and road safety in urban area. Planning to highlight our WRI project in different regions all around the world. And right after my presentation, please don't hesitate to ask the question, especially on road safety. You can ask the question our project from Zelenstein. В цій презентації я хотів би звернутися до питання міського розвитку, до питання безпеки дорожнього руху. Тут будуть показані кейси з наших попередніх робіт World Resources Institute. Будь ласка, після презентації не соромтесь, не ставте на питання, я буду радий відповісти на питання, особливо з приводу безпеки дорожнього руху. I choose this picture for the cover. I know very well it's not supposed to the Kiev is from this tram from the Prague or something else. I don't know. But on my previous visit, I had already collected the toy of the trend. That's why I selected this pictures. Anyway. Я працював фотографію, я знаю, що це трамвай зроблений не в Києві, він не виглядає за все справи, але одного разу бачив, що такі трамваї в Києві. Повідомо, от чому я вибрав сенс фотографії. Окей.
other part of the world, even in Afghanistan. Перш за все, з вами мені представитися, я працюю транспортним експертом у World Resources Institute і відповідаю за питання безпеки дорожнього руху в Африканському регіоні і, в принципі, значно ширше, наприклад, в Афганістані також. So, my first slide is addressing the what is the urban transportation. So, actually, I would like to raise this question to you guys. So, how you can define the urban transportation from your side? If you have any thoughts, please share with me, and then I'm going to start my presentation. Okay, перший слайд, перше питання, воно адресоване вам. Що таке міські переміщення, urban transportation, міське? Якщо у вас є припущення, якісь ідеї, I mean the urban transportation is the bus, tram, metro, the cars. What do you think? Автомобілі, тролейбуси, метро, куча, ваші важливі. Okay, it's all that I'm sure, I think that it's kind of a lot. So like the reserve is blood, urban, the city by itself, town, я вважаю, що це можна порівняти з кров'ю. Як перевірусне сильне. Без вас є кров'я, жодне місто, жодне населення, як би зміг існувати. Вона рухається, все працює. І ще, як ви думаєте, що таке? Міські приміщення. Я би сказав, що це сторона пайовітні дані. З одного боку, так, це кровопортери, а другі такі хаотичні. Машини їдуть, хто як хоче, і що хоче, по-своєму відбігають. Окей, але народсейс, коїнкенси, турсайс. On one side, yes, it's blood, it's arterial blood of the city, and on the other side, it's chaos, because cars drive right away, they like pedestrians walk like the one. Okay. From my point of view, urban transportation. Okay. І це дуже важливо, як реагуєш на ответа, все це ефектизує здоров'я організму в центрі. Кофі так робить. Okay, if we'll summarize it all, this shows if the organism of the city is healthy or not. Combining these two answers. Okay, actually, I have already, you know, the give you a kind of, the, you know, the trick, because I just select this picture as a cover for my urban transportation question. Urban transportation, if we have to define the, what is the urban transportation, is human transportation, right? That's why I choose this picture. Я спеціально брав цю фотографію, неспроста, ми з'явилися автомобілями, з'явилися автобусами, через те, що міське переміщення, це в першу чергу переміщення людей по місту. So, if you are working on the urban transport, as a planner, as an expert, as an engineer, as a decision maker, as a, you know, the NGO member or university students, the first thing you should start to think about is, you know, the human, not the, you know, the planning, not the, you know, the metro lines, the vehicles, the, you know, the geometry. First of all, human, all right? Перш за все, якщо ви працюєте з міськими переміщеннями, неважливо, які ролі, ви містопланувальник, ви транспортний інженер, ви студент транспортного факультету, ви працюєте в громадській організації, яка займається транспортом, перш за все, потрібно думати про переміщення людей. Не про те, як трасуються лінії метро, не про маршрут тролейбуси, а те, як людські маси переміщуються. So the cities have to provide a safe transportation solution for all citizens, right? Міста повинні надавати безпечні і доступні транспортні рішення для всіх жителів міста. By the way, all cover
pictures which had been taken by myself from Africa and other countries. Все фотографії зроблені Марксом у африканських країнах, на речі. Picture from the Ethiopia, Addis Ababa. Це фотографія з Ефіопії. So, what is the role safety? The second question I would like to raise with you. Ну, друге питання до вас також адресовано. Що таке безпека дорожнього руху? Як ви могли б описати це питання? Який у нас є лідер, привітер? Мабуть, безпека – це відсутність переданого людей і транспорту. Okay, so safety is absence of crossing of transport and humans. When you meet some transport. Okay, the hills. What's that? Статус не є точкою вищої точки. Обичайно кінці. Статус не є точкою вищої точки. Okay, to get from one point to another, from A to B, safety and injury. So, from our approach, as a WRI approach, the road safety is a health issue. З нашої точки зору, з підходу VRI, безпеки дорожнього руху – це питання здоров'я, в першу чергу. It's affecting our life, and also it's affecting our future and our children. Безпека дорожнього руху, безпечно впливає на наше життя, на безпеку наших дітей, на наше майбутнє. I would like to share with you a highlighted statistics. Maybe you are familiar with this kind of statistics, but among the child between the 5 and 14 years old, road safety is the second leading cause of the death all around the world. Хотів би поділитися з вами статистикою, може ви про неї чули, що у світі серед дітей від 5 до 14 років безпека дорожнього руху є другою причиною смертності у всьому світі. То є affecting our future, our children. То ДТП і безпека дорожнього руху безпосередньо впливає на наше майбутнє і на наше життя. So we should think about, we should work on the road safety. If we want to, you know, the our children have a smile like on these pictures, right? Ми повинні працювати на питаннями безпеки руху, якщо ми хочемо, щоб наші діти посміхалися так само, як ми на землі. So I would like to cover some couple of project which we have been carried out by WRI Turkey. Я хотів би представити кілька проєктів, які ми пробували як WRI Turkey. My colleague in Norway, our urban mobility manager, she is going to provide a details regarding the Izmir Urban Lab project. Actually, in Kyrgyzstan, our main aim is kind of the replication of Izmir Urban Lab project. Моя колега Мерве трошки пізніше детальніше розповість про Izmir Urban Lab project. Але якби ідея того, що ми робимо в Україні, це реплікувати проєкт, який відбувався в Ізмірі. So actually this is our report. Also we have an English version of our website. You can easily, you know, get our website and you can download. Це наш звіт, він є перекладений англійською мовою, можете легко скачати його на сайті WRI. Because there are lots of, you know, the similarities between the Izmir, Kemalat area and Бо є досить багато подібних моментів між змірами і вообще відбувається. As a WRI Turkey, we are also working in African region, four country, Addis Ethiopia, Accra, Ghana, Senegal, Dakar, and Nairobi, Kenya. Окей, ми працюємо в дуже багатьох містах Африки, є WRI Turkey, Соша, спілкуватися з Кенія, і ще раз
from the Accra Grand, one of the main arterial in Accra Grand. Це фотографія з Гани, з міста Агра, однієї з найбільших артерій вулиці цього міста. So, regarding the, you know, the Accra project, as a WRI, we have criteria, the road safety inspection along the BRT corridor, and we submit our report with the, you know, the transport department. В цій конкретній ситуації ми провели аналіз безпеки дорожнього руху для міста вздовж коридору BRT, це швидке автобусне сполучення в місті. І надали місту достатньо готовий до звіт. So, carrying out the, you know, the road safety inspection on the mass transportation system such as LRT, BRT in urban area, a key road safety issue because a large number of the people, the passengers, they are using this kind of mass transportation system for daily trips, so this kind of system should be safe, right? Well, that's why I'm going to ask. Можливо проводити дослідження безпеки дорожнього руху на таких системах масових перевезень, таких як швидкісне автобусне сполучення BRT, швидкісне трамвайне сполучення LRT, оскільки величезна кількість людей щодня користується таким великим сполученням, і вони мають бути безпечні. Це основа функціонування. Also, if you are interested on this kind of project related to road safety, I'm glad to share with you, you know, the report right after this, you know, the session. Якщо ви зацікавлені в тому, що ми там ще з результатами, я з радістю поділюся з вами звітом одразу після цієї сесії. Okay, Accra. So, it's one of my favorite photo. So, this is my favorite photo. You see the passengers, they are waiting on the bridgeway for the day of public buses. Що ви бачите, які очікують на перші спусі на пробитязку автобуса? Also, this guy, the person with the disabled citizens, he's moving on the, you know, the asphalt pavement. It's not acceptable in terms of road safety. Людина не зачепово пересувається в другій смузі, як ми бачимо, що абсолютно не прийнятно з точки зору безпеки дорожнього руху. In road safety, the key issues designed for all road users, pedestrians, passengers, people with disabilities, elderly people, mothers with the, you know, the baby strollers, children, the cyclists, the motorcyclists, for all users. Not only, you know, the, we are not focusing on the, you know, the car drivers, correct? З точки зору безпеки дорожнього руху дуже важливо забезпечити умови абсолютно для всіх типів користувачів вулиць, починаючи від дітей, людей, які очікують на автобус, людей на візочках, мам з дитячими візочками. Дуже важливо не перетисувати виключно водіїв і приватних автобусів. We are working also in Addis, Ethiopia. These pictures from the, you know, the road safety inspection from field. We covered the, you know, the LRT corridor is around the 34 kilometers long. So it was another nice project from my point of view. I can also share this report. I already mentioned that this study analysis is very important because the mass transportation system should be safe in urban area. Фотографія з Ефіопії, знову таки дослідження безпеки дорожнього руху на системі LRT, це швидкісне трамвайне сполучення. Цікавий проект, готовий поділитися результатами після цієї сесії. Знову таки можливо на цих системах масових перевезень максимально безпеки. This is the So we also work in Dakar, Senegal for the VRT systems as well. So I would like to be in Russia. Okay, Dakar, Senegal system, швидкісного автобусного перевезення і медичних перевезень.
працюю, я пишу звіти щодо безпеки дорожнього руху на нових об'єктах великого будівництва в Туреччині. So if you are going to ask me as a reporter what I suggested already to the ministry. Якщо ви спитаєте мене, що я якщо звіти запропонував міністерство? In my country we are investing we are keeping investing on the, you know, the urban transportation, also the mega transportation systems. В моїй країні ми продовжуємо інвестувати гроші не тільки в системи міських перевезень, але й в систему мега транспортування, я не знаю, що це. Our municipalities are working very hard. We have around 30 municipalities, 30 metropolitan municipalities. У нас є близько 30 міських адміністрацій в Туреччині. Also our national traffic police, they are working very hard on the field. Також є система дорожньої поліції, національна система, яка працює в полях на дорогах. They have, you know, the all equipment, I mean the eye test, the, you know, the gas, the motorcycle, they are well educated, you know, the officials, I'm talking about, you know, the automation traffic police. Okay, ви говорите про нашу національну дорожню поліцію, вони повністю забезпечені. Автомобілі, мотоцикли, айпеди, вони чудово освічені. They are collecting, you know, the traffic crash data, I mean, QR code and so on. Вони збирають дані про ДТП, газочек, реалізації. Also our ministry, including, you know, the Ministry of Transport, Ministry of Development, Ministry of Organization. Also, they are working very hard on road safety. Три міністерства, це Міністерство розвитку, Міністерство інфраструктури і Міністерство військового розвитку працюють над питанням безпеки дорожнього руху досить перспективно. But still in 2018 we couldn't find a solution for road safety in my country. People are dying on the road. Around 8,000 people are dying per year. І все одно, 2018 рік, три міністерства працюють, дорожня поліція працює, ми не можемо знайти рішення, яким чином зупинити смерті на дорогу. У нас гине близько 8 тисяч людей на дорогу щороку. I don't know your statistics, but on the development plan, as a reporter, we have 5,000. Yeah, 5,000, okay. But I suggested establishing a, you know, the new institute. New institute only for road safety. I mean, this institute will cover the all things, the data collection, the, you know, the infrastructure related to all works. And this institute should be independent, not under the charge of the, you know, the ministry or municipality or the president. Should be independent, and the other stakeholders, the ministry. But the national police, they have to work with this institution. Otherwise, we couldn't solve this problem because we couldn't know how we can work together. All right, it's a main issue. The institutional structure is very important. Otherwise, you guys cannot solve this problem as well as we did in Turkey. Моя пропозиція, що я даю пропозиції міністерства, моя пропозиція створення незалежної інституції, яка би повністю покривала весь цикл роботи по безпеці дорожнього руху, забираючи частину роботи у міністерств, вони зараз обов'язковою умовою є те, що ця інституція повинна бути незалежною, вона не повинна знаходитись під якимось міністерством. І різні контрагенти, різні міністерства, дорожня поліція повинні працювати і надавати дані цієї інституції. Тільки таким чином можна буде знизити кількість фатальних інцидентів в Туреччині. Також, як давно ми працюємо з різними фондами і працюємо на те, щоб
самого початку не наголошував на тому, що безпека безпосередньо впливає на дітей, на наше майбутнє. Відповідно, це важливий аспект. This thing we work together for the school zone, so also we can share our report. Наша команда працює над проєктом зі школами, відповідно, ми теж можемо поділитися інформацією, як ми працюємо, якщо вже це цікаво. Also, I work in Kabul, Afghanistan. Don't go there, right? Okay. Також я працював в Кабулі, Афганістан. Because in Kabul, Afghanistan, no safety is not a big deal. Не дуже, не перша пріоритет для Кабула, але тим не менш. But it was a United Nations project, but you know, as a transport expert, we have to share our knowledge, even in Kabul, right? Even there people are dying in the bomb attack, we have to, you know, share the importance of the world safety. Це відбувалося під егідою ООН, і ми, як експерти, повинні були передавати знання про координацію Кабулі, навіть на мову, про який, коли не дає навіть на мову, майже ще. Also, another project in Kenya, where... Окей. На чому проєкт в Кенії? The MAFRA project, right after this session, I have to go to my hotel room to submit final report, because tomorrow is my deadline, but I would like to give a short summary of what we are doing on this MAFRA project. The project of MAFRA, just after this session, we are going to tell you about the final report was up online. I now want to ask you, what is the MAFRA project? We develop a road safety index for Turkey cities. We rank all Turkey cities in terms of the safety. Зробили рейтинг усіх турецьких місць з точки зору безпеки дорожнього руху. We collect the data for not only the road accident data, we have also collected data for helmet use, the number of the hospital, number of the bed, number of the, you know, the enforcement, number of the penalties, the education, so collected a large number of the data set and we analyzed this whole package in order to create a road safety index for Turkey cities. Okay, це індекс безпеки дорожнього руху для турецьких міст включав саме не тільки кількість загиблих і травмованих на дорогах, але також кількість доступних госпіталів, кількість ліжок цих госпіталів, кількість штрафів, виплачених за порушення дорожнього руху. Це досить комплексний індекс. The main purpose of, you know, the developing a road safety index for Turkish cities. Основна задача, що ми розробляли цей індекс для турецьких міст. To show decision maker each cities they have a different problem on road safety. Щоб показати, що для місцевої влади, що в кожному місті є свої особливості, проблем з безпекою дорожнього руху. Even in same city, as you know very well, in Vizhinska you have a different kind of problem in terms of road safety. In this neighborhood, maybe different. Навіть в одному місті є різні проблеми. Курсанів це дуже відрізняється від того, що можна бачити тут. В верхньому місті там свої проблеми, там свої проблеми. We are also working on the safe cycling infrastructure. Також працюємо над безпечною велосипедною інфраструктурою. 2 years ago, we submit a safe cycling design manual for Istanbul. Safe design manual. My colleague Nada, maybe she can provide more detail on this report because she is one of the managers of this project. So I am going to. І можна мене може більше інформації згадати про саме розробку дизайну для велосипедної інфраструктури, це буде на менеджерів цих проєктів. So far I tried to, you know, cover the, you know, the road safety in urban area.
я намагаюся покрити різні аспекти спектру штурму в міських на різних територіях. So I would like to highlight some of other issues related to urban transport. Я хотів би ще наголосити на деяких інших проблемах, пов'язаних з міським транспортом. For healthy cities, we have to also reach to ignore the electrification of urban transport. That's why we are working on the, you know, the e-bus project, e-bikes project, so on. Ми також займаємося питаннями електрифікації громадського транспорту в містах, тому ми займаємося проектами електричних автобусів. Also, we have a peer project, which is going to provide, I'm skipping. So, I would like to, you know, close my presentation. People right now in urban transport, they are talking about the non-stop electrification, connected and autonomous car. So, I would always say, Окей, зараз багато хто говорить про електрифікацію, про автономні електричні автомобілі, і ми досить серйозно просунулися в цих технологіях у 2018-2020. Because these people, they are my colleagues, the transport engineers, the transport experts. Такі заяви роблять транспортні інженери, транспортні експерти, мої колеги. They have a different mindset, maybe they are placed just in the middle of the Europe, but I'm, you know, travel all around the world from my point of view. We are so far away from this technology, so we have to focus on existing old situation, right? Але я прожу однакових на світу, і я розумію, що ми насправді на цих технологіях дуже і дуже далекі. Ми повинні сконцентруватися не на автономних електричних автомобілях, а на тому, що є у нас тут багато. Maybe in the future, maybe the teleport will come and we can solve this problem, maybe, I don't know. Окей, можливо, в майбутньому телепорти з'являться, і ми проблеми безпеки дорожнього руху взагалі приймали. And I would like to, you know, to share this, the final slide, especially in terms of the new mobility. The sports company Adidas, they just released a new sneakers in order to, you know, collect the data. Because the, if you know, there are the KFT, they suffered to, you know, to collect the Я хочу поділитися цим останнім слайдом. Компанія Adidas, цього кросівки, які допомагають збирати дані пересування. Ми знаємо, що в Києві, Київ страждає від того, що погано збирає дані. Unfortunately, German, they have already solved the problem. Я, на щастя, німці вирішили цю проблему, вони просто випустили кросівки, які допомагають збирати дані на пересування. Also, there is a link between the, you know, the non-motorized transport. We can walk, we can comfortable, you know, the bicycles. We can walk, and then you can take a bus. And also, the municipality and administration can collect, you know, the data. So I'm jealous this kind of way. So that's why I just want to, you know, to share with you. Це кросівки, це по суті зв'язок між збором даних. Про пересування не мене визовані, а пересування пішки. Міська адміністрація знає, де коли ти зайшов в автобус, як, де ти пройшовся. І я завжди німцям в тому плані, що вони таким чином можуть збирати інформацію. But the good news is so expensive. Краще новини, вони досить такі дорогі. So I would like to thank you for all is a pictures from Istanbul. Maybe you have been there before, and if you planning to come to Istanbul, just know us. So thank you. Istanbul is Istanbul. I should come to Istanbul. Would you like to come here? Maybe you have been there before. Thank you. Я хочу вас запитати. Ми не встигли.
не можу на акцент. So while it's preparing, I will try to be quick because I know you have your questions, mainly about Kuzanika. Я буду максимально швидко, я зрозумію, що у нас тут дві питання, і вони здебільшого про Русанів, вони про нашого головного чек країни. But what I'm going to present today, it's actually about, it's say how to design a sustainable neighborhood, but it's a long training, I'm not going to focus on that, but what I'm going to do, I actually explain our previous two projects, which we generally adapt the same, let's say, rules and ideas. Окей, в мене написано, яким чином розвивати дружні райони, neighborhoods, сусідства, але я не буду розповідати про цей тренінг, він довгий. Я розповів про наші попередні два проекти, методологію з яких ми зараз застосовуємо в Києві. Саме це ми зараз робимо в Києві. By the way, I am actually an urban planner, I'm working as urban mobility manager, but I always define myself as a bridge between urban development and urban mobility. Я працюю в проєктах міської мобільності, але я зазвичай кажу, що я є таким місточком між містопланування та міською мобільністю. If you want to, I mean, we can share with Gregory this presentation with you, if you want to look deeper with this approach about neighborhood, you can. Григорію, з Григорієм поділитися цією презентацією, яку можна послухати, щоб вам взяти. First of all, with this presentation, I want to highlight some main trends. Окей, основні тренди, про які я хочу сказати в цій презентації. Well, depending on your subject research, the urban population will increase from 50% to 70% in 2030. У 2030 році 70% населення закінчили проживати в містах, зараз це 50%. And the number of cars will more than double by 2050, which is even worse in our countries, because we are the ones that are motorizing and developing this. Кількість автомобілів в світі зросте вдвічі, і це безпосередньо вплине на наші країни, бо зараз вони активно моторизуються, як з'являється більше. And this is also important, nearly half of the world's traffic fatalities already occur in cities, developed areas. Половина всіх смертельних ДТП трапляється в містах. And another statistic comes about biking. While only 10% of the world's population can afford a car, 80% of the population can afford a bicycle. Інша статистика про велосипедний транспорт, в той час, коли тільки 10% популяції Землі може дозволити собі автомобіль, 80% може дозволити собі велосипед. And about 50% of the world's population lives with some form of disability. This is from World Health Organization statistics. So we can face some kind of disabilities in our lives, depending on our health issues. And also, we can get old, we can have some diseases, and sometimes we are kids or we are with kids, so this, or even we are trying to carry our luggage, we can face some kind of disabilities. So this is also important for us. 15% of the data of the World Health Organization today might be this problem. Зі здоров'ям, які не дають їм переміщатися в Києві. And this is why we need to make cities accessible for all. Через це міста повинні бути доступними для всіх людей. Because this is something that my colleague mentioned earlier. Cities are for people and they need to be designed human-oriented. Це те, про що казав мій колега раніше. Міста — це місця проживання людей. Відповідно, вони повинні бути дизайновані, орієнтовані на людей. Okay, these moving slides from City Safer by Design, this is our another publication. You can reach it from a website of WRI. And also, it's in English, but if you need any detail about this, you can contact with us and we can explain as much as we can. Okay,
ті слайди про міський дизайн, які зараз були виставлені, доступні на нашому сайті. На жаль, вони є тільки англійською, українською не переклали, але в разі контакту зі мною я можу детальніше розповісти, як цей дизайн працює. And about our best practices, which we also try to use in Lisbon. Про наші кращі практики, які зараз ми намагаємося застосувати в роботі з Лисабоном. Our first project implemented in Istanbul Historic Peninsula, which you see this side of the presentation. And this is Izmir Kemeraltı project, which implemented in another city of Turkey. Зліва ви бачите інформацію про проєкт «Стамбул. Історичний Острів». Справа – це інформація про Ізмір, Кемеральт і інші проєкти. Ми mainly focus these places as a neighborhood. They were much bigger than Ruzanipa as a size, but the problems are the same. В обох цих проєктах ми концентрувалися на neighborhood, тобто сусідство, невеличких районах. Вони значно більші за розміром ніж Лисанівка, але в принципі проблеми, які ми ідентифікували, абсолютно ідентичні. They need accessible places for pedestrians. They want to encourage sustainable transport options, and they want to encourage they want to solve the parking management for parking problems, and they also want to have cycling. Окей, проблеми доступності для пішоходів. Проблеми неякісного паркування. В цих районах адміністрації хочуть запровадити сталі транспортні системи, тобто для громадського транспорту. І вони всі хочуть запровадити якісну безпеку. And in Istanbul Historic Peninsula we work with gay architects from Denmark. And we apply, well, at that time, it was in 2010, we worked with them. And we actually conducted several traffic campaigns, pedestrian campaigns, and public space campaigns and measures. Okay, в проекті в Стамбулі команда працювала із організацією Gale Architects. Вони провели ряд підрахунків автомобільного транспорту, підрахунків велосипедного транспорту, підрахунків пішохідного транспорту, підрахунків в районах. But I can probably say we learned the methodology, now we are, after that we applied to Izmir, now we are trying to apply this methodology to Ruzanipa. Методологія, яку використовували з Gale Architects, використовували в Ізмірі, і тепер намагається використовувати на Ruzanipa. And so what happened, we didn't stop there for the Istanbul project. We also conducted road safety inspection for the streets. Інспекція безпеки дорожнього руху на вулиці. And also we conducted GHG emission assessment in the area. Також ми проводили оцінку рівня викидів забруднюючих викидів транспорту на цій території. So we also implemented follow-up studies and it's a long-term project, so if you wonder anything I can explain. But I'm just saying that this project has a huge amount of pedestrianized streets in the end, and it changed GHG emissions, it changed road safety, it changed annual income of the shops. So we all calculated it. Цей проект розвив до появи великої кількості пішохідних вулиць в даному районі Стамбулу. Він спресивально дуже знизив викиди транспорту, і він сильно збільшив прибутки у магазинах, які знаходяться на території цього району. Ми кожну цифру порахували, я можу подивитися це на даному місці. And what we do in Izmir Kemeraltı region, we also focus in the same perspective, so sustainable transportation perspective, which we also consider about urban development, how the public spaces, buildings affects relations with traffic and everything. As a neighborhood planning, let's say, we need to look at the area as comprehensively. Okay, for Izmir, we займалися розвитком системи транспорту, пов'язаними із міським плануванням і підходили комплексно до дослідження території. So again, we look to mobility, pedestrian accessibility. Знову-таки, розглядали можливість
досвід пішоходів до різних місць. Public spaces. Якість публічних просторів. Cycling, natural cycling accessibility. Доступність на велосипеді, велосипедомережу. And integrated transport options. Інтегровані транспортні опції. It means this is the nodes between links, like from A to B there is some transport points or some places to integrate two other nodes or options. І це також місця, де перетинаються різні види транспорту, де людина може пересісти з одного транспорту на інше. So and also this is important, and when this was what we do in Istanbul and what we are trying to do in Kiev also. This is urban governance. Що ж було для нас було основою в Ізмірі, що ми робимо в Нарусанівці, це міське управління, там піднімаємо питання міського управління. So, after that, in these two different cities, in first Istanbul, well, it's been conducted in 2010, and we did follow-up, so I can provide more concrete statistics. Дані зі Стамбула це 2010 рік. Ми робили продовження цього проекту. Я можу конкретизувати статистику, якщо вам цікаво. And we can now know from the municipality statistic we have 300 street pedestrians sighted. Окей, згідно статистики міста, у нас 300 вулиць, які стали пішими. And then the participants that we applied to survey is almost 1,500 people. І за статистикою це 1,500 людей. 150,000 людей. Yeah, and then 88% of them are happy with the pedestrianization project since there was a huge fight in the beginning of the project. Окей, 150,000 людей проживають на цій території, і за даними дослідження, 88% задоволені результатами проєкту. But you know, in the end, when we applied this follow-up project, we figured out that people are happy. I'm telling that to you, because you shouldn't, when you want to improve something good way, you shouldn't be afraid. Because eventually, if it's something really good, and if it has its own good dynamics inside, it ends up with good statistics and everybody pleased. Okay, не потрібно боятися, це порада вам, як управлінцям міським, можливо, в майбутнє. Що робити проєкт, ви абсолютно впевнені в тому, що він принесе задоволення жителям, не бійтеся. Ймовірно, що все статистика в кінці покаже, це 88% задоволених ваших клієнтів. And also commercial, business people, they were so upset about the project in the beginning. На початку бізнесмени, власне, в магазині були дуже незадоволені. But after 4 years, when we conduct a follow-up project, we figured out that they are happy because they are increasing their annual income. Але за 4 роки повторне дослідження показало, що вони щасливі, тому що в півтора рази зріс щорічний дохід. And this is what we just this is about Istanbul project and about Kemerovo Izmir project. We just delivered the report last year, but we already started to collect some of the changes in the region. Тільки минулого року ми закінчили проєкт зміни в Кемералті і вже почали збирати дані про позитивні зміни проєкту. And we suggested some new bike lanes and bike sharing systems. Запропонували розробити, запровадити нові велосипедні смуги і системи громадського прокату, bike sharing systems. And some public spaces where people can come together and have efficient time. Також запропонували побудувати деякі громадські публічні простори, в яких люди можуть збиратися, проводити час, спілкуватися, обмінюватися досвідом. To be honest, Strictly started with public space design and then cycling bike sharing system, but this is good, we already suggested it. Місто почало все-таки з публічних просторів, потім почало займатися велосипедною інфраструктурою, але це теж добре, бо вони реалізували обидві речі, які їм порадили. And hopefully we are going to collect our follow-up statistics in 3 years later or something. З
за 3 роки ми почнемо збирати статистику про те, які ж результати наших перших конференцій. Okay, these are examples from other cities, but I don't want to distract people too much. Maybe I should just end up here and then tell about a little bit the Zelenko project and how these two projects affected us and in this development this approach and what we do so far. Okay, the rest of our Sanya will be prepared to project the provide something. Okay, so I saw some familiar faces from a local workshop, I guess. And what I want to say, it's actually these two projects that I explained, actually some kind of bring us here. We believe in a participatory process. Кажучи про попередні два проекти і про русанівські, ми дуже віримо в процес, коли залучається місцеві жителі партисипативний. And that's why in the beginning, in March, we were here and we were applied three different workshops. І почав на початку, в березні було тут, ми провели три різні workshops. Two of them with officials. Private sector, and also with students. Students from architecture planning department. And also locals of Ruzalinka. And of course, some and we get very great opportunity, listen to the problems and their solutions. And it leads us today. We have our colleagues from Kiev team, from city, and they didn't stop working and they collected all the data that showed them today. Окей, ми продовжуємо цю роботу сьогодні. У нас є київська команда, яка показала результати досліджень, які ми проводили між цим ворчопом. And hopefully we are here to collaborate for second phase. І зараз ми тут до того, щоб спільно почали працювати на другу фазу. Which has synthesis, evaluating all these analyses and bringing them together. Задача — проаналізувати весь цей аналіз, всі ці зібрані дані і зібрати. And finally, proposing some suggestions for Ruzalinka for a safe, healthy, and accessible neighborhood. Okay, і врешті зробити свої пропозиції для Ruzalinka, для того, щоб зробити здоровою, безпечною і доступною до всіх типових населення району. We already conducted first phase of this workshop series. Okay, ми поєднали першу серію workshop. And we are going to keep doing that following week, and Saturday we are going to have a workshop again with locals of Ruzalinka to get their final feedbacks. Протягом цього тижня і до кінця тижня у нас не зупиняється робота. Кінці тижня ми знову хочемо провести workshop із місцевими жителями. And hopefully we are going to work with our colleagues and we will be developing a conceptual master plan. Окей, в кінці тижня будемо розробляти разом з нашими колегами, разом з вами концептуальний майстер-план, інтегральний план для розвитку саме. And then hopefully the project will continue with a deeper analysis, which will be provided by our colleagues, and we will be in the supporting team. Окей, в подальшому проект не зупиниться, буде продовжуватися ще більшим аналізом, глибшим аналізом. Це зараз будуть проводити місцева команда, а ми будемо виступати командою підтримки. So, this is the general structure and the phases, what has been going so far and what we are clearly doing so far. Така структура процесу, який ми робимо і робили його. I can imagine they have a lot of questions in their head and they want to ask us, but before that I want to leave the stage.
поставити фінальне своє питання, я впевнений, що вас багато. Я хочу запросити сцену нашу колегу для останнього фінального слова перед питаннями і відповідями. І на сцені представниця Bloomberg Philanthropies Charity Han. Please, Charity, I will just thank you. Hi, thank you, Marjane and Tolga, for your presentation, all the amazing examples of the safety and work from. So my name is Charity Han. I'm the Deputy Director of the Partnership for Healthy Cities, and I actually am from Vital Strategies. Okay, my name is Charity Han. Виконавчий директор партнерства за здоров'я міста, і я також представниця Vital Strategy Program. And so I'm going to zoom out and give you a more macro level view of Kyiv's participation in the Partnership for Healthy Cities, and then I'll try to be quick because I know all of you have questions and they're just so great. Окей, я буду дуже швидкою. Я трошки піднімуся з гори і поясню, яким чином Київ приймав участь у цьому програмі партнерства за здоров'я міста. So the Partnership for Healthy Cities is a global network of 54 cities. 54 міста входять в глобальну мережу партнерства за здоров'я міста. And each city has selected one public health intervention of 10. Окей, і кожне з міст обирає одну з 10 інтервенцій в сфері громадського здоров'я. And they will work on that one intervention over the course of 18 months. І протягом 18 років кожне місто буде працювати з цією інтервенцією, протягом 18 місяців. And so the Partnership for Healthy Cities grew out of the appointment of former New York City Mayor Michael Bloomberg. Партнерство за здоров'я міста з'явилося з ініціативи колишнього мера Нью-Йорка Бумберга. He was appointed as the World Health Organization's ambassador for non-communicable diseases. Окей, він має статус посла Всесвітньої організації охорони здоров'я по боротьбі із неінфекційними захворюваннями. So one of the 10 public health interventions is making a city more walkable and bikeable. Okay, одна із цих 10 інтервенцій, які обрали для себе міста з партнерства, повинна зробити місто більш доступним для ходіння пішки або для їзди на велосипеді. So how does Vital Strategies come into this picture? Okay, як проходить цю картину вітальна стратегія Vital Strategy? So we are the implementing partner. Ми партнери, які займаються імплементацією проєкту в цьому партнерстві. And so we work with each city to identify what they would like to work on and also provide technical assistance or collaborative with great organizations like WRM. Ми допомагаємо місту зрозуміти, чого ж воно хоче, яку інтервенцію обере, а також допомагаємо технічно в імплементації цієї інтервенції, залучаючи таких експертів, як наші сьогоднішні експерти. So Vital Strategies is a group of public health experts. Focus on issues like road safety, but also tobacco control for smoke-free places. Okay, Vital Strategy is expert із громадського здоров'я. Ми займаємося питаннями безпеки дорожнього руху, але не тільки. Також, наприклад, ми займаємося питаннями заборони куріння в публічних місцях. We also work on air quality. Працюємо над якістю повітря. Monitoring and surveillance of non-communicable diseases. Monitoring for name and nutrition policy like taxing sugary drinks or reducing salt consumption. І над політиками країн щодо різних некорисних речей, наприклад, зменшення споживання солі або зменшення споживання цукру. So we work on these issues through health system strengthening and Ми проводимо масові комунікаційні кампанії або займаємося безпосередньо адвокацією змін законодавства України в сфері охорони здоров'я. So Kyiv is actually one of 12 cities that is working on a walkable, bikeable intervention. Kyiv – це одна з 12 міст, які обрали для
велосипедний транспорт, як інформацію для транспорту. So I'm just going to give a very brief example of what two other cities also work on the same intervention. Дуже швидкий приклад. Ще двох міст, які працюють в цій же сфері, також планом інтервенція. So one city is in Fortaleza, Brazil. Одне місто – це Fortaleza, в Бразилії. And so it's a great example of a city that had very high rates of crashes. Прекрасно, наприклад, місто, в якому колосальні якісь аварії. And so within the partnership, they focused on creating a bike share system. Там як партнерство, вони сфокусувалися на тому, щоб створити систему bike share на громадському транспорті. And so they're piloting it with their city hall workers, that it's a free bike share system. І вони запускають пілот з абсолютно безкоштовною системою громадського велопрокату. So it's both a way to measure the health impact of the bike share. Знову вони будуть оцінювати те, наскільки впливає на здоров'я запровадження системи громадського велопрокату. And also a way to demonstrate how public-private partnerships can really help create a sustainable system. І також вони будуть показувати, як приватна приватно-державне партнерство може запуститися і працювати. And so another great example is Boston in the United States. Другий приклад – місто, яке працює в тій же сфері, що і Київ, це Boston, Сполучені Штати. So similar to what Toto was saying earlier, they focus on school children. Вони фокусуються на школах. And so they're creating maps within like phone applications and online. Вони створюють мобільні додатки і онлайн-карти для школярів. For children to walk and cycle to school. Щоб діти могли безпечно йти або добратися на велосипеді на дошку. It's to increase the safety and reduce the fatalities that occur across the city. Задача збільшити безпеку і знизити кількість фатальних випадків. So these are two great examples. Two things to highlight about these two cities is that within this project, it's a much greater strategy for the city to work on in this little project that's only 18 months. It's a невеличкий проект, це всього нас 18 місяців, але наша задача – навчити міста розглядати великі стратегії. So in Fortaleza, they have a very large macro-level road safety vision. В Fortaleza, в Бразилії, вони мають велику довготривалу фізію покращення безпеки дорожнього руху. And in Boston they have a much larger safe routes to schools program across the city. І в Бостоні вони мають значно більшу програму убезпечення школярів на території всього міста. And the second thing that is a great pattern to identify between the cities is the interagency collaboration. І друга річ, яку я хотіла зазначити в рамках цього проекту, це колаборація міст всередині країни. So it's a collaboration between the departments of transportation, the departments of health, departments of urban planning and public works. Це колаборація між департаментами міст в цій організації. Громадський транспорт, охорона здоров'я, містопланування. And so there are great examples that it takes a lot of work and time and effort to work together across agencies. But when you have agreement, it definitely makes your work flow not easier, but more helpful, and there's greater agreement on saving lives across the city. Я, мабуть, не дуже коректно перекладав. Мається на увазі, що в рамках цього проекту департаменти всередині одного міста починають краще, ніж ситуація з Києвом. І вони підписують меморандум, і, звичайно, це означає, що все одразу починає конкуруватися, але робота між ними все-таки починає налагоджуватися. So I'm happy to answer any other questions about the partnership. Я буду радий відповісти на будь-які інші питання з приводу партнерства. And I just want to thank the city of Kiev, really, and the excellent Kiev team, and our teammates from WRI, who are all of them very sharp, brilliant, and really excited to work with them, so we're really looking forward to the next few months. Yeah, зі свого боку, хочу подякувати прекрасній київській команді, яка чудово справляється, також нашим експертам з WRI, які настільки професіонально працюють над цим проектом. Я дивлюся в майбутнє з оптимізмом, що кілька місяців роботи.
Дякую.